30 вересня в Україні відзначається свято День усиновлення. Це свято співпадає з днем святої великомучениці Софії та її дітей віри, надії, любові. Це велике християнське свято, яке уособлює собі всі чесноти, які ми теж можемо застосувати і до наших усиновлювачів. Традиційно в цей день ми вшановуємо не тільки наших усиновлювачів, людей, які взяли дитину або кількох дітей на правах сина і дочки, але і відзначаємо опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів, тобто тих людей, які постійно виховують дітей, які дали прихисток дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування. В місті у нас проживає на даний час 48 сімей, які виховують 54 діток, 4 сім'ї виховують по 2 дитини. Найбільша кількість у нас опікунів і піклувальників, одна з найбільших в області, це 78 опікунів та піклувальників виховують 90 дітей. І також функціонують у місті 2 дитячих будинки сімейного типу, 8 прийомних сімей, де виховуються 29 дітей. І, до речі, в цьому місяці, в вересні, ми вже теж створили ще одну прийомну сім'ю, тобто іде постійний розвиток цих форм виховання. І головне, для чого ці всі форми створені? Це для того, щоб дати сім'ю дитині-сироті і дитині, позбавленій батьківського піклування. Чому усиновлення пріоритетне серед цих сімейних форм? Тому що, безумовно, кожна дитина хоче мати свою сім'ю, мати свого батька і матір. І на постійній основі усиновлювачі на правах сина і дочки, приймаючи в свою сім'ю дитину, дають їй ту необхідну батьківську ласку, турботу і любов. Хто може бути усиновлювачем? Усиновлювачем може бути будь-яка повнолітня дієздатна людина, подружня пара, яка має постійний дохід, має належні житлові умови, відповідний стан здоров'я і бажає усиновити дитину. Питання усиновлення, воно складається з 4 етапів. Саме підготовка документів, постановка на облік, підбір дитини і саме процес усиновлення. Всі ці етапи супроводжує служба у справах дітей, яка допомагає усиновлювачам все це зробити і пройти всі ці етапи. І хочу сказати, що на даний час усиновлення дітей старшого віку є пріоритетною формою виховання. Останні роки у нас в Смілі усиновлюють дітей старшого дошкільного та молодшого шкільного віку, де вже дітки свідомі. І хочу сказати, що ці всі випадки, вони дуже позитивні. І це саме завдяки тому, що законодавством передбачено проходження навчання кандидатами в усиновлювачі. Раніше такого не було, але дітки йдуть складні, і кожна людина, яка хоче брати дитину в сім'ю, незалежно це чи усиновлювачі, чи прийомні батьки, чи батьки-вихователі, чи опікуни, вони проходять курс навчання при обласному центрі соціальних служб. І таким чином, значить, отримують необхідний їм досвід для виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Безумовно, служба у справах дітей не кидає цих дітей, вона продовжує їх супроводжувати і після процесу усиновлення. Законодавством це передбачено. Дуже великі спори йдуть стосовно того, чи треба зберігати таємницю усиновлення. Це завжди турбує і батьків, і спеціалістів, фахівців. Ну, коли усиновлюється дитина дуже раннього віку, то це, звичайно, доцільно зберегти таємницю усиновлення. Це на розсуд батьків. Але коли останні роки у нас усиновлюються діти більш старшого віку, то немає потреби зберігати цю таємницю, тому що в процесі усиновлення дитина сама усвідомлює, куди вона йде, на яких правах вона туди йде. І цей процес відбувається органічно, скажімо так, без травми для дитини.
багато стереотипів навколо усиновлення, і один із стереотипів полягає в тому, що кажуть, що не можна усиновлювати дитину старшого віку, бо вона вже, як то кажуть, набула негативного досвіду, вона має погані гени, вона має спадковість погану. Ну, фахівці стверджують про те, що 15% характеру, звичок дитини формується там на якомусь підсвідомому генному рівні, закладаються, але 80% характеру дитини формуються в сім'ї на прикладі батьків. І тому ми завжди з великою повагою відносимося до всіх, хто виховує дітей-сиріт, тому що від їхньої терпіння від їхньої любові до дітей, від їхньої толерантності, від їхнього вміння подолати всі психічні негативні асоціальні прояви цих дітей, які безумовно бувають і в біологічних сім'ях будь-яких, не тільки в цих, то вони це долають і діти платять їм любов'ю. Я можу відповідально вам сказати, що серед усиновлювачів наших немає неблагополучних сімей, так званих кризових, які потребують якоїсь допомоги держави. Тобто це все самодостатні, нормальні сім'ї, де діти, забезпечені всім необхідним, отримують належне виховання. І тому я завжди з великою шаною і повагою відношуся до цих дітей. Відношуся, дуже поважаю і опікунів, і прийомних батьків, і батьків-вихователів, які щоденно кропітку роботу виконують по вихованню дітей і дають дитині саме головне, чого вона потребує – сім'ю. Я ще раз хочу всіх привітати з цим прекрасним святом. І терпіння вам, турботи про дітей. Бажаю теж всім батькам, щоб їхні діти зростали в любові, добрі, і завжди радували батьків своїми успіхами. І запрошую теж громадян до співпраці з нами. Хто бажає взяти дитиночку в сім'ю, ми завжди можемо надати відповідні консультації, допомогти в цьому процесі. І все буде добре. Усиновлення дитини – це не просто взяти будинок, дитину. Це дуже відповідальне, виважене рішення. Для того, щоб саме зробити це рішення відповідальним, а не емоційним, кандидати в усиновлювачі проходять відповідне навчання. Навчання в програму підготовки кандидатів в усиновлювачі з'явилися зовсім нещодавно. Це буквально новинки останніх 2 років. І спочатку програма для кандидатів в усиновлювачі була дуже спрощена. Але в минулому році, це така маленька вихвалялочка, працівники нашого центру були долучені до розробки програми як експерти. І ми з гордістю, знаєте, з гордістю зараз констатуємо той факт, що Міністерство соціальної політики затвердило цю програму, і воно вже складається із 10 занять. Не дивлячись на те, що дорослі люди, які готові стати усиновлювачами для дитини, працюють, як правило, це дуже зайняті люди, але і спочатку є деяка пересторога до цього навчання, але відвідуючи навчання і потім за підсумками отриманих знань і вмінь, вони говорять, наскільки усвідомленіший їхній вибір зараз в прийнятті рішення, взагалі до процесу усиновлення, а можливо вони не можуть вже зробити такі відповідальні рішення, можливо вони хочуть стати вже там, надавати іншу форму допомоги дитині, просто благодійну, тому що розуміють, що ресурси їхньої родини не такі потужні. Тобто це дуже відповідально насамперед для самої родини. Процес підготовки включає, як я говорила, вже 10 занять, 10 тем розглядається. І серед них є такі теми, як вікові особливості розвитку дитини, травматичний досвід, який може отримати дитина, і який вихід із, як реабілітувати дитину після отриманої неї травми. Тому що нам, дорослим, здається, іноді здається, що дитина в один рік ще нічого не розуміє, який там травматичний досвід вона могла пережити. Насправді це не так. Травми дитинства, вони є дуже глибокими і з ними дуже-дуже
важко працювати. Вони проявляються потім все доросле життя і все становлення дитини. Дуже важливою темою, яку розглядають усиновлювачі, кандидати в усиновлювачі, це ще є адаптація дитини в новій родині. Чомусь є така ілюзія, що тільки я відкрию двері, дитинка зайде і зразу вона звикне до нашої родини, але дитинка народилася в іншій сім'ї, в неї є зовсім інші цінності, в неї є зовсім інші звички, і в нову родину треба їй входити теж дуже поступово. І цей процес адаптації є іноді навіть дуже болісним. І коли люди морально готові до цього, то вони, звичайно, проходять цей процес адаптації набагато легше, без таких емоційних гойдалок. Важлива також є тема роботи в дисциплінарній команді, коли сім'я, яка готова взяти на виховання дитину, повертається вже з дитиною на місце проживання, вона не залишається сама. Не дивлячись на те, що в нас є в Україні зараз досі продовжується таємниця усиновлення, але люди, які взяли дитину і зустрічаються з першими труднощами, вони повинні розуміти, що вони не залишилися самі, що в них є команда підтримки. Да, і служба у справах дітей готова допомогти їм захистити права, як усиновлювачів, так і дитини. І є наш Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, де працюють досвідчені психологи, які допоможуть, підтримують і нададуть фахову допомогу і дитині, і батькам. Тому це дуже важливий крок. Дуже важливе заняття, саме робота в міждисциплінарній команді. І, ви знаєте, говорячи про усиновлювачів, я не можу не сказати про тих героїв, які є в нашому місті. Це люди, які не тільки усиновили, а ті, які взяли дитину під опіку, які створили прийомну сім'ю, які створили дитячий будинок сімейного типу, або є патронатними вихователями. Це люди дійсно професіонали. Це люди не просто емоційно добрі, люди, які просто люблять дітей. Це професіонали з великої букви. Люди, які розуміють, опікуються потребами дітей, вміють зцілювати душі, я б так сказала. Тому що діти, які потрапляють до них, це діти із травмованими душами. Для людей, які, можливо, задумуються, чи варто їм взяти для себе, до себе в родину дитину, точно говорю, варто. Раз у вас є такі думки, це варто. Звертайтесь, приходьте, ви не залишитесь самі. Ми були б дуже раді, якби ви прийшли спочатку із таким питанням, а чи варто мені? Для того, щоб подивитись на вашу мотивацію, на ваші сімейні цінності, на вашу готовність і на відповідальність цього рішення. Ми попрацюємо разом, подивимося на ваші ресурси вашої родини, а далі можна вже піти вчитися і приймати, допомагати дитині, створити свою сім'ю, відкрити свою сім'ю для дітей, які сім'ї ніколи раніше не мали, і бути такими добрими янголами на землі. Якщо ви готові відкрити двері своєї домівки для дитини, яка залишилась, тимчасово залишилась або назавжди залишилась без родини, приходьте, будь ласка, до нас. Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ми знаходимося в готелі «Сміла» на другому поверсі, 218-217 кабінет. І можна звернутися за телефоном 20740. Ми завжди чекаємо на вас, ми допоможемо завжди з вашими запитами, розберемося. А також, якщо ви хочете виховати свою дитину успішною, звертайтесь до вас. У нас і для вас знайдуться цікаві ключики.